Найвідповідальнішими щодо дотримання маскового режиму у Харкові поки залишаються пасажири метрополітену. Більшість людей заходять у підземку, не забуваючи про засоби індивідуального захисту. На станціях та у вагонах постійно проводиться дезінфекція. Хоча пасажирів, що все-таки нехтують правилами безпеки і знімають маску, тільки-но потрапляють у вагон, також вистачає, говорять харків'яни. За чистотою слідять, за порядком в нинішній ситуації слідять. Как бы, может быть, и нарушения есть, ну, сам вижу, и нарушения есть, но это уже, знаете, зависит от самих людей. Сами люди нарушают, причем сознательно, ну, это уже они несут ответственность за себя. Намагаються дотримуватися правил карантину також у трамваях, а от в тролейбусах та маршрутках ситуація гірша. Деякі люди без маски у салон ні ногою, але таких дуже мало. Основна маса пасажирів заходить всередину без засобів захисту. Одні скаржаться на спеку, інші взагалі не вірять в існування коронавірусу. Є й такі, що вдягають маску або респіратор лише після зауваження водія. Іноді. А чому? Ну, тому що його немає. Это, конечно, это бред. А вы не переживаете, что карантин может повернуть и транспорт зупинить? То есть не адаптивный, а уже больше не пусть закрывают. В людных местах, там, где обычно часто маску одеваешь, выходишь из троллейбуса, снимаешь, конечно, не одеваешь. Ну, конечно, не соблюдают, потому что лето, жарко, неудобно в маске, косметика течет, все течет, люди, конечно, не одевают. По-разному. Ну, конечно, что сейчас троллейбусы одену, метро одену, ну, я в магазинах одеваю. Водії маршруток запевняють, на вході звертають увагу людей на наявність маски. Суттєвих конфліктів зазначають на маршруті номер 147, що до цих вимог поки не було. Та без словесних суперечок не обходиться. Ну, просимо, щоб поділи, ніту, тоді вони виходять. Одягають, далі їдуть. Ніту, не їдуть. Тим часом в соціальних мережах користувачі почали публікувати інформацію про поліцейські рейди в приміських автобусах та на маршрутах, що курсують безпосередньо Харковом. Патрульні ж наголошують, контроль за дотриманням правил карантину проводиться щодня. Жорстких санкцій до водіїв та пасажирів переважно не застосовують, підкреслюють правоохоронці. Головна мета – попередження порушень. Однак, якщо пасажир або водій поводяться неадекватно, складають протокол і передають матеріали до суду. Встречается разом и с керівниками автотранспортных предприятий, безпосередньо с водіями, відповідають їм на проблемні питання, як їм поводитись в тих чи інших ситуаціях, як проводити бесіди з пасажирами і тому подібне. Окрім профілактичних заходів, якщо в процесі патрулювання поліцейські виявляють правопорушення, то відповідно і реагують. Від початку карантину патрульні у Харкові оформили 5 протоколів. Вони стосувалися перевезення у транспорті значної кількості пасажирів, що перевищує норму. Лариса Говина, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.